Вибух у Полтаві біля пам'ятника українському гетьману Іванові Мазепі пролунав уночі. Пам'ятник не пошкоджений, на ньому лише чорні плями. Монумент має відкрити президент Порошенко у суботу. Сьогодні вночі був вибух о 2:44. Людей не було, я у вікно глянув, не було людей, але сигналізація на машині, яка стояла біля собору, спрацювала. Після 15-20 хвилин, як пройшло, з'явились уже люди, вони ходили, але, мабуть, відпочиваючи, один тільки був в чорному одязі, в чорному капелюсі, який швидкою ходою йшов в напрямку центру. Як акт вандалізму, як акт приниження України і українського народу агресором, бо це може зробити людина, яка має переконання імперські, яка не визнає української культури, історії, мови.